Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Євгенія, вітаємо вас з початком офіційного старту переговорів. Це от відбувається просто зараз ця історична мить, але в ефірі ми сказали, реальний термін вступу до ЄС – 2030 рік. Хтось з наших глядачів скаже, ще треба дожити, а хтось скаже, а чому так довго? Давайте дамо відповідь на це питання. А і якщо дозволите, пані Євгенія, я зверну увагу наших глядачів, що ви ж зараз в Раді Європи, якщо я правильно розумію. От, можливо, маєте одразу і інсайди звідти. Ну, Рада Європи – це 46 країн, це не Європейський Союз, але за моєю спиною український прапор і прапор Євросоюзу і Ради Європи, бо вони мають одинакові ці синє тло і золоті зірки. І, власне, ми можемо очікувати дійсно, що Україна стане членом Європейського Союзу до кінця, як вони кажуть, until the end of this decade, до кінця цього десятиліття. Звичайно, що багато чого треба буде зробити, але насправді політична готовність і така усвідомленість того, що Україна буде членом Європейського Союзу, вона у наших партнерів з Європи є. І це відчувається. Безумовно, це буде процес переговорні групи, кластери, відкривати, закривати різні ці розділи. Багато треба буде в Верховній Раді прийняти законодавство, Кабміну міняти процедури. Будуть переговори про певні там відтермінування норм, буде дуже важкий розділ по аграрній політиці, але це точно не зворотній процес, і фактично наступний такий уже крок, який буде потребувати там повної консолідації країн, це вже коли буде ратифікація нашого вступу. Але, звичайно, це дуже важливо працювати по кожному з цих 6 кластерів, по кожному із 35 розділів. Але загалом українці вже в європейському колі, і я би дуже хотіла, насправді, щоб ми вже в 2029 році взяли участь в виборах до Європарламенту і вже мали свою делегацію. Так, хотілося б, але ви сказали, що до кінця декади, ми розуміємо, це 2030 рік, це принаймні орієнтовна дата. Міністр Кулеба говорив про те, що ми взяли дуже високий темп. І Ігор Жовко напередодні також в нашому ефірі казав, що цей темп не буде знижуватись і що європейці вже звикли до нього.